Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України у 16-19 роках. Отже, ми розуміємо, так, щодо МВФу і отримання великої фундаментальної позички від нього, наша влада якось так губиться, натомість проглядається чіткий слід економічної, наразі економічної, а можливо незабаром і певної інфраструктурної інтеграції в китайсько-російський економічний простір. Що ви про це думаєте? Доброго вечора всім українцям. Доброго вечора, Львів. Я знаю, що ви збираєтесь у студії у Львові. Ну, я можу вам сказати, що те, що сьогодні робить влада, і ті кроки, які вона робить, фактично вона породжує нові кризи, які, на превеликий жаль, люди будуть відчувати. І попереду осінь, і я думаю, що якраз в осені ми з вами відчуємо от той новий врожай некомпетентності, непрофесійності дій влади, за який дуже дорого заплатять просто звичайні українці. І в той час, коли українці потребують найбільших підтримки від свого уряду, вони отримують зовсім інше. Уряд сьогодні прийняв абсолютно чітку стратегію, по яким він іде. Вони хочуть залізти в кишеню кожного українця. І якщо ми навіть проаналізуємо сьогодні з вами останніх принаймні 10 днів, ті рішення, які продукує сьогодні влада, то ми з вами побачимо. І закон, про який щойно говорили у студії 56.2.0, це закон не проти олігархів. Цей закон проти кожного українця, бо там зашиті додаткові податки з нерухомості, з людей, які мають сьогодні, тримають свої городи, у кого буде город 50 соток і він вирощує свою продукцію, а він буде вимушений заплатити за неї 18% в разі продажу. Набув чинності, на превеликий жаль, катастрофічний закон про ринок землі, який фактично знищує середній клас на селі, забирає можливість у українців господарювати на своїй землі, закладає величезні проблеми з точки зору нашого взагалі майбутнього як країни. Я вважаю, що це теж питання, яке лежить в площині, в тому числі інтересів і в тому числі і Китаю. Тобто ми дрейфуємо до Китаю, вертаючись насправді до мого питання. Ми дрейфуємо до Китаю, точніше, хочуть, щоб ми підгребли до нього, так, представники нашої влади. Тому що це все діло виривається. Країна в широкому сенсі, нікуди не дрейфуємо. Ми потихеньку занурюємось в величезні глибинні проблеми. І ви подивіться, останні. Я розумію, що у нас є економічні інтереси співпраці з Китаєм, але як рівноправний економічний партнер, торгівельний партнер. Але коли я бачу, що українські політики, сьогодні українські політики, які представляють Україну, яка найбільше з країн пострадянського простору постраждала від комуністичного режиму, співають оди сьогодні сторіччю комуністичної партії Китаю. Мова йде про те, що ми з вами, наші предки, 100 років боремось з комуністичним режимом, який кидав українців в голодомори, і в репресії, в розстріли, в переселення, в виселення. Ми намагаємося вже зараз, 70 років ми жили при комуністичному так званому режимі тоталітарному, 30 років зараз боремось за наше майбутнє в Європі. Я бачу, що українські політики сьогодні вітають китайську комуністичну партію зі сторіччям. Це, знаєте, повно, а тим більше це робить провладна слуга народу, да, це просто політична, на мій погляд, я намагаюсь бути коректним. Я вже підібрав зразу десь 10 аналогів, просто я не певен, чи мені варто їх озвучувати в ефірі. На превеликий жаль. І тому я вимагаю сьогодні від кожного політика, який оди співає комуністичній партії Китаю, або він має вийти, чесно сказати, публічно в ефірі телебачення, що він є комуністом і він сповідає комуністичну ідеологію, тоталітарну. А якщо ні, то відізвати свої привітання комуністичному режиму. У нас є дуже чітка, амбітна мета, принаймні я її сповідую.
Україна має війти в лігу сильних європейських демократичних держав. Дякую, дякую, і це пане прем'єре. Вибір, а не ситуативний союз кого. Як можливо сьогодні визначати західний світ, Сполучені Штати, нашим стратегічним партнером, одночасно з Китаєм? Дякую. Я би хотів декілька речей сказати. Давайте, щоб ми з Китаєм все ж таки підвели риску. Будемо говорити більше про Україну. Ну, перше, Україна має абсолютно свої національні інтереси. Ми маємо, як українці, свої національні інтереси. Наші національні інтереси не збігаються з національними інтересами Китаю. Ми є країною, яка хоче інтегруватись до Європейського Союзу. Це визначено в тому числі нашими стратегічними документами. І тому політичної взаємодії і співпраці між Україною і Китаєм бути не може на такому інтеграційному рівні. А Китай наш торгівельний партнер, ми можемо продавати йому свою українську продукцію, але пам'ятати про те, що є загроза в співпраці Китай і Росія, Росія – країна-агресор, це зовсім інший світ. Я вважаю, що ми навіть туди голову не маємо повертати. Наші стратегічні інтереси не збігаються. Я не думаю, що Китай сьогодні буде багато роздавати грошей. Але проблема грошей в Україні – це проблема мізків у влади в цілому. Дивіться, що вони роблять сьогодні з економікою. Весь світ в ковідний період підтримав свої економіки, своїх громадян і, власне, підприємства і підприємців своїх країн. Що, як дивиться український уряд діючий, за що неможливо його вибачити, на українську економіку, а це означає на всіх нас, на всіх українців. Як, знаєте, надійну корову, яка ледве-ледве вже дихає, і замість того, щоб її лікувати, оновлювати, покращувати всі умови, вони роблять навпаки. Вони роблять таким чином, щоб менше годувати і більше забирати. І зараз вони лізуть в кишеню кожного українця. Це катастрофа, я на цьому наголошую. Чому у нас є сьогодні дефіцит грошей? Тому що вони не займаються економікою. Друга позиція. Ви розумієте, що от ті програми, які розпочинав наш уряд, навіть питання капітального ремонту країни чи будівництва доріг, які вони зараз переіначили на велике будівництво. Ми будували за те, що виробляла національна економіка, за гроші, які заробляла Україна і українці. Вони сьогодні їх беруть в кредит. Ми вже по вуха закредитовані за цих майже два роки з хвостиком. Вони сьогодні вже випустили на 700 мільйонів доларів цінних паперів «Укравтодора». Вони заводять туди його, де колись його завів Янукович. І вони цього не зрозуміють. А я, як прем'єр, розумію, коли я взяв «Укравтодор», він був банкрот з повністю заблокованими рахунками. І ми віддали борги минулих періодів, які ми не брали, і почали будувати в Україні дороги. Зараз вони накопичують борги, за яких потім нам прийдеться розплачуватись кожному українцю. Відсоткові ставки зростають. І так далі. Тобто вони сьогодні вже сіли на голку не дешевих, а легких грошей, не думаючи про людей, не думаючи про українців. Я ще одну хотів би тему торкнутися. Це питання газу. Ми можемо говорити про геополітичні питання, там, північний потік і так далі. Я про це скажу. Але ви подивіться, що сьогодні 1000 кубів газу буде коштувати по прогнозам і 12-13 тисяч гривень. Вони разом з тим, для того, щоб включити мозок, залучити людей компенсаціями, а саме наш уряд зробив монетизацію, по проривної ідеї, в принципі, то я вважаю, що от сьогодні уряд має прийняти рішення, що оце зростання, неадекватне, нормальне зростання ціни газу буде сплочено ціною держави, а не українців. Вони вдвічі зменшили кількість субсидіантів і вдвічі зменшили суми субсидій. Що це дасть? Коли люди отримують платіжки по ціні газу 12-13 тисяч, що є припустимим сьогодні по прогнозам, вони просто будуть не в змозі за них заплатити, за цей газ і за це тепло. І тут важливо, щоб держава, я вимагаю, щоб зараз буквально прийняти рішення відкрити і максимально кожній українській родині, в тому числі українському вчителю, в тому числі українському лікарю. Я вважаю, що зараз має бути програма соціальної підтримки, монетизованих пільг. На кожне домогосподарство в Україні має бути перераховано, на мій погляд, пане за кожен місяць від 2 до 2,5 тисяч гривень, щоб вони могли заплатити за газ.
Це принцип і за тепло, і гарячу воду. Це принципове питання. Інакше вони приведуть до банкротства, ще й теплокомуненерго в містах. Що стосується осені в цілому. У нас є багато викликів з точки зору, в тому числі, і підвищення захворюваності на ковід. Економіка може тут серйозно теж загальмуватися. Звісно, що збільшення тарифів і цін на все, що споживають сьогодні люди. Більше того, хочу вам сказати, що все, що буде витрачено людьми більше на газ, це все буде відірвано людьми від своїх власних потреб. Менше прийдуть в магазин, менше прийдуть на ринок, менше купувати буде української продукції. Це вплине негативно на економіку. Тому осінь буде складною. Ціни, на превеликий жаль, людей вже є не сильними. Вони виросли на комуналку 25-35% на продукти харчування і так далі. Це, в принципі, катастрофічна ситуація. І в цьому випадку я про це сказав, що саме головне питання для уряду – це захистити людей. Але ми маємо непрофесійний, некомпетентний уряд, вони не зроблять цього. І тому, на превеликий жаль, люди будуть від цього страждати. Я вважаю, що нам потрібно зараз сконцентрувати зусилля для того, щоб до 1 січня 2024 року зупинити закон про продаж землі, який вони хочуть просто розбазарити цю землю. Продати, в тому числі, я вважаю, що одним із покупців буде Китай. До 2024 року Китай на 24% збільшить споживання продуктів харчування. І вони не хочуть купувати продукцію, вони хочуть самі її вирощувати. Тому вони будуть цікавлені в тому, щоб через українське законодавство з 2024 року купувати українську землю. Це неприпустимо. Для мене це просто, знаєте, це для мене червона лінія. Тобто нас хочуть зробити, даруйте, китайською колонією? Навіть не в тому суть. Навіть сама неважлива колонія для нас є неприйнятне питання. Ми маємо бути європейською, демократичною, сильною економічною державою. Але в такому випадку, як вони запустили цей ринок землі, він зробить всіх українців біднішими. І українці через 5-10 років не зможуть взагалі працювати на своїй землі. Це катастрофа. Катастрофа в тому числі з українськими селами, з українською ідентичністю, з нашою національною культурою. Хто прийде іноземець, буде обробляти українську землю, він буде думати про українське село, він буде думати про український клуб, чи про українську культуру, чи про збереження нашої самобутності? Ні, він буде думати про свій комерційний інтерес. І тому я категорично проти цього ринку землі. І я вважаю, що це надзвичайно одне із самих трагічних рішень, яке було ухвалено в українському парламенті за всю історію нашої незалежності. Дякую вам, пане прем'єре.